Вітаю! Ми вже з вами розібралися з порядком дій і розв'язали декілька прикладів. Тепер давайте спробуємо впоратися з досить складним і заплутаним завданням. Як бачите, тут у нас багато дужок і чисел. Не знаєте, з чого почати? При виконанні завдань на порядок дій найголовніше – просто заспокоїтися і спочатку виконати дії в дужках. Я запишу дії в порядку їх виконання. Спочатку ми виконуємо дії в дужках. Потім ми підносимо число або вираз до степеня. Записуємо піднесення до степеня. Не хвилюйтеся, якщо ви ще не знаєте, що таке степень. В цьому прикладі немає степенів. Потім ідуть дії множення та ділення. Ці дії мають однаковий пріоритет. А лише потім ми додаємо і віднімаємо. Запам'ятайте, що ділення і множення знаходяться на одному рівні. Додавання і віднімання також на одному рівні. Давайте спробуємо визначити правильний порядок дій для обчислення значення цього складного виразу. Яку дію ми виконуємо в першу чергу? Звичайно ж, дію в дужках. Як ви вже помітили, у нас тут дві пари дужок. Ось один вираз в дужках, а ось другий. Згідно з порядком дій, ми спочатку повинні обчислити значення виразу в дужках. Але перед тим, як виконати дію в червоних, можна так сказати, зовнішніх дужках, ми повинні спершу виконати дію в жовтих, тобто внутрішніх дужках. Спробуємо обчислити значення цього всього виразу. Як можна спростити це? Подивимося уважно на цю частину прикладу. Спочатку ми можемо обчислити значення виразу у жовтих дужках. Першою, незважаючи ні на що, ми виконуємо цю дію. Скільки буде 5 мінус 2? Це дуже просто. 5 мінус 2 – це 3. Отже, це буде… Давайте все робити крок за кроком, щоб в усьому розібратися. Тоді тут буде 7 плюс 3 помножити на 5 мінус 2, тобто на 3. І цей вираз у дужках. Звичайно ж, у нас ще залишається все це праворуч і ліворуч. Я не буду переписувати, я скопіюю і вставлю. Копіюю і вставляю. Щось не виходить. Копіюю одне, а вставляється інше. Так, буде простіше, якщо я просто перепишу. Хотілося як краще, а вийшло як завжди. Так, ділимо на 4 і множимо на 2. А ліворуч ми маємо 7 помножити на 2 і додати ось цей вираз у червоних дужках. Як бачите, нічого складного. Ми все виконуємо крок за кроком. Запам'ятайте, спочатку завжди виконуємо дії в дужках. А якщо дужок немає, то ми продовжуємо йти далі за цим списком. Але, як ви помітили, у нас ще залишилися дужки. Отже, давайте виконуємо дії ось у цих червоних дужках. Але перед тим, як обчислити значення цього виразу, давайте на нього уважно подивимося. В дужках у нас 7 плюс 3 помножити на 3. Яку ж дію у дужках нам виконувати першою, а яку другою? І знову ж таки звертаємося до порядку дій. Нас зараз цікавить тільки вираз у дужках. У середині дужок немає більше ніяких дужок, отже дивимося на порядок дій і з'ясовуємо, якою буде наступна операція. Після дужок йде піднесення до степеня, але в даному прикладі, тим більше в цих дужках, степенів немає. Ідемо далі. Після піднесення до степеня ми повинні виконати дію множення або ділення. Перед тим, як додавати або віднімати. Тому спочатку ми повинні 3 помножити на 3, перед тим, як додати 7. А це означає, що ми можемо записати, що це дорівнюватиме 7 плюс… І спочатку ми множимо 3 на 3. Отже, 7 плюс 9. Ось цей вираз у нас буде в червоних дужках. Тепер допишемо повністю приклад. 7 помножити на 2 плюс вираз в дужках. Це у нас буде ліворуч, а праворуч вираз в дужках ділимо на 4 і множимо на 2. Ми знову повертаємося до дужок. Дію в дужках ми повинні виконати в першу чергу. А тут все дуже просто. Скільки буде 7 додати 9? 7 плюс 9 – це 16. Таким чином ми спростили наш вираз до такого вигляду. 7 помножити на 2 – плюс 16 поділити на 4 помножене на 2. Як бачите, дужок у нас вже не залишилося, тому ми вже можемо пропустити пункт дужки в нашому списку.
І в виразі немає степенів, тому ми сміливо приступаємо до множення і ділення. Тут у нас множення, тут у нас ділення, і ось тут знову множення. Отже, спочатку ми повинні виконати ці дії, перед тим, як додавати. Спочатку давайте помножимо 7 на 2. 7 помножити на 2 – це 14. Додавання ми пропускаємо, а після цього йде 16 поділити на 4 і помножити на 2. Ну, зрозуміло, що спочатку ми множимо і ділимо, а потім вже додаємо. Але яку ж з цих дій ми виконуємо в першу чергу? Що нам спочатку потрібно зробити? Поділити або помножити? Згадуйте, минулого разу я говорила вам про те, що якщо у виразі декілька дій з однаковим пріоритетом, в даному випадку це множення і ділення, то ми повинні виконувати ці дії в порядку зліва направо. Отже, спочатку ми ділимо 16 на 4. 16 поділити на 4 – це 4. Отже, вираз 16 поділити на 4 помножити на 2 ми можемо спростити до виразу 4 помножити на 2. А тепер ми можемо перейти до множення і обчислити, чому дорівнює 4 помножити на 2. Не забуваємо, що множення передує додаванню, тому ми спочатку виконуємо дію множення. 4 помножити на 2 – це 8. Отже, в результаті ми отримуємо 14, ось це число 14, плюс 8. А чому дорівнює 14 плюс 8? 14 плюс 8 – це 22. Це дорівнює 22. Ось і все, ми розв'язали приклад. Сподіваюсь, це було зрозуміло. До побачення!